Дорожня розмітка холодним пластиком за 3 мільйони. Тендер на такі роботи оголосило профільне підприємство «Чилуаш». Нині триває етап подання пропозицій. Аукціон має відбутися уже 15 червня. Переможець має виконати роботи до кінця цього жовтня. Поза тим, у травні комунальники вже проводили тендер на аналогічні роботи за понад 1 мільйон гривень, пише «Інфоміст». Більше новин у нашому щотижневому огляді преси. У Черкасах закриють усі пункти прийому брухту. Таке доручення дав мармісто Анатолій Бондаренко профільному управлінню. Мовляв, комунальники Чилуашу, Черкасиводоканалу і оперативної служби 1505 постійно інформують про крадіжки люків і зливових решіток. Йдеться у вечірці. Тож голова міста наказав начальнику муніципальної інспекції закрити усі місця прийому металу. У Черкасах активізувалися квіткові крадії. Напередодні в парку Перемоги невідомі викопали 17 кущів троянди. Ті саме почали розквітати. Комунальники підрахували, зелена крадіжка завдала місту збитків на майже 1000 гривень. Постраждали й насадження в кашпо. Тих викрали на 7 сотень гривень, пише Черкаський край. Комунальники просять свідків подібних вчинків повідомляти дирекцію парків або поліцію. Черкаси отримають партію вакцин. Великий асортимент медикаментів місту надає Міністерство охорони здоров'я України. Зокрема, лікарням спрямують сотню доз ліків для профілактики правця, 6 сотень доз анатоксину правцевого, майже 3 десятки вакцин від дифтерії, 15 флаконів медикаментів від сказу. Також обласну лікарню Черкас поповнять 4 десятками доз проти зміїної отрути. Директор профільного департаменту запевняє, цих запасів вистачить для потреб обласного центру. Йдеться в акценті. Поза тим, місто отримає вакцини для обов'язкових календарних щеплень дітей. Понад 2 сотні незаконних МАФів демонтують у Черкасах. Власникам тимчасових споруд без дозвільних документів надіслали приписи про терміновий демонтаж. За травень ті самостійно прибрали 13 кіосків. Якщо господарі не демонтують незаконні павільйони, це робитимуть примусово, зазначає заступник начальника управління інспектування міськради, пише «Нова доба». На прийдешньому виконкомі прозвітують про зроблені роботи.